Я хотів би вам представити Вячеслава Вікторовича Яцюка, керівника робочої групи по головуванню України в ОБСЄ, який, власне, її забезпечував весь хід головування. І він вам розкаже і відповість, якщо у вас будуть питання пізніше, про те, що вас буде цікавити по темі ОБСЄ. А пізніше ми з вами ще додатково тоді поспілкуємося. Добрий день, шановні колеги. Я відразу так зазначити, що Євген Петрович мене попередив, що наша зустріч відбувається у форматі засідання прес-клубу. Тому я пропоную, щоб менше я говорив про мову, а більше вона в такому інтерактивному форматі відбувалося. Буквально кілька слів я скажу про наш найважливіший захід українського головування, який ми щойно залишили позаду міністерське засідання ОБСЄ. Також зазначу, що міністерське засідання ОБСЄ стало найбільш масштабним заходом міждержавного характеру на території України за всі роки незалежності. У нас, звичайно, були інші міждержавні заходи, але от за політичною вагою цього заходу, за кількістю учасників, це дійсно безпрецедентне поки що захід на території України. Воно зібрало також рекордну кількість учасників, якщо порівнювати попередні засідання ОБСЄ за останні 10 років, це була рекордна кількість учасників, понад 1580 делегацій. З 57 делегацій держав-учасниць ОБСЄ 40 були представлені на міністерському рівні, решта на рівні заступника міністра або інших уповноважених представників своїх урядів. В цьому заході також взяли участь представники високого рівня 11 держав-партнерів зі співробітництва, керівники всіх 4 інституцій ОБСЄ та генеральний секретар ОБСЄ, високопоставлені представники 10 міжнародних організацій. На захід відбувалися також представники 42 громадських організацій. Роботу засідання висвітлювали представники 163 засобів масової інформації з 33 країн світу. Результати засідання також свідчать про те, що воно було успішним і результативним. Один лише факт, ухвалено 14 рішень з ключових питань діяльності ОБСЄ. Відзначу, що механізм ухвалення рішень цієї організації ґрунтується на принципі консенсусу. Тобто для будь-якого рішення потрібна згода всіх 57 держав-учасниць і той факт, що вдалося українському головуванню запропонувати такий пакет рішень, навколо яких вдалося досягти цього консенсусу, також свідчить на користь ефективності нашого головування. Лише з найважливіших рішень я окреслю, не буду їх називати все. Всі, звичайно, особливе значення має ухвалення декларації щодо продовження процесу Хельсінкі плюс 40. Хельсінкі плюс 40 цей процес його розпочало власне українське головування з 1 січня поточного року. Вже було організовано низку тематичних дискусій, під час яких обговорювалися ті або інші напрями діяльності організації. І прийняття політичної декларації наприкінці нашого головування стало таким потужним політичним імпульсом для продовження цього процесу з тим, щоб у 2015 році організація стала ще сильнішою, стала ще ефективнішою, більш пристосованою до викликів 21-го століття. Ще один документ, ухвалений за результатами міністерського засідання, хотів би виокремити. Він відповідає одному з ключових пріоритетів, заявлених українським головуванням, сприяння врегулювання заморожених конфліктів на просторі ОБСЄ. За результатами Київського міністерського засідання ОБСЄ було ухвалено заяву Придністровського врегулювання, що дійсно стало дуже важливим результатом.
результатом цього заходу. Також з проблематики конфліктів була ухвалена міністерська заява щодо Нагірного Карабаху. Варто відзначити, що цей документ такого характеру був ухвалений вперше в історії діяльності ОБСЄ. Українським головуванням запропоновано було досить потужний пакет рішень в третьому гуманітарному вимірі. І от ми дуже горді з того, що нам вдалося ухвалити окремі з цих рішень. Насамперед, це рішення щодо свободи думки, совісті, релігії чи віросповідання. Також було ухвалено окреме рішення щодо покращення ситуації Рома та Сінті на просторі ОБСЄ. Нарешті, ще один важливий документ, який також стосується безпосередньо третього виміру, це рішення щодо активізації міжнародних зусиль в рамках ОБСЄ щодо боротьби з покинутою людьми. Я відзначу, що всі ухвалені рішення за результатами міністерського засідання в Києві, вони відповідали заявленим пріоритетам українського головування на початку року. Так само це відповідає дійсності, коли ми говоримо про другий вимір діяльності цієї організації, економіко-довкільний вимір. Як відомо, ми визначили пріоритетом українського головування активізація міжнародних зусиль щодо зменшення негативного впливу на довкілля діяльності у сфері енергетики. І от під час міністерського засідання в Києві було ухвалено дуже конкретне рішення з цього приводу. Так само інше рішення у сфері енергетичної безпеки міністерського засідання ОБСЄ в Києві було ухвалено щодо захисту енергетичних мереж від природних і техногенних Також на міністерському засіданні ОБСЄ було ухвалено два окремих рішення з питань призначень керівників інституції ОБСЄ. Консенсус щодо таких рішень був досягнутий ще раніше цього року, але саме міністри схвалили остаточно цей досягнутий консенсус. Перше рішення – це щодо продовження мандату представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. Як ви знаєте, це одна з окремих інституцій ОБСЄ, самостійних інституцій ОБСЄ, представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. І друге рішення – щодо призначення нового верховного комісара ОБСЄ у справах національних меншин. Нею стала представниця Фінляндії пані Астрид Торс. Досягнення консенсусу щодо кандидатури нового Верховного комісара ОБСЄ у справах національних меншин також було дуже важливим результатом зусиль українського головування з його формування. Я не буду перераховувати всі рішення, з вашого дозволу, можливо, ми залишимо трошки більше часу для ваших запитань. Будь ласка, колеги, які є запитання? Чому не було ухвалено декларацію про захист журналістів? Дякую за це запитання. Дійсно, українське головування давало дуже важливого значення ухваленню рішення про посилення юридичного захисту журналістів. Як я вже відзначив, особливістю цієї організації, що ухвалення рішень не ґрунтується на принципі консенсусу. Потрібна згода всіх 57 держав-учасниць. На жаль, не змогли держави-учасниці узгодити свої окремі протилежні підходи. Відзначу лише, що для однієї з груп всередині організації є досить чутливим питання визначення категорії журналістів, хто може належати до категорії журналістів. Окремі держави-учасниці, наприклад, виявляють стримане ставлення до зарахування до цієї категорії, дописуючи в блогів, інтернет, авторів інтернет-сторінок.
Власне, це було однією з головних причин, чому не вдалося ухвалити це рішення. Українське головування всіляко підтримувало ухвалення цього рішення, докладало максимальних зусиль для формування цього консенсусу. Але ми залишаємося оптимістами. Наступного року цю роботу буде продовжено, і Україна вже як член трійки ОБСЄ буде всіляко допомагати, щоб такий консенсус все-таки було досягнуто вже за результатами наступного швейцарського голосування. Будь ласка. Дякую. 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 Відповідно, для того, що Швейцарія і Сербія домовились спільно головувати, так, на 2 роки, Україна, відповідно, буде співголовою. Ось яка роль буде України? Тому що Швейцарія, як ми знаємо, вже оголосила про свої пріоритети, котрі доволі, ну, я б сказав, відрізняються від українських. І чи Україна буде, як співголова, намагатись продовжувати лобіювати ті пріоритети, котрі вже були оголошені, ось в таких умовах деякі? Дякую за це запитання. Дійсно, в рамках цієї організації існує такий інститут «Трійка ОБСЄ». Значення цього інституту дозволяє краще зрозуміти власне роль головування в цій організації. Справа в тому, що на відміну від багатьох інших міжнародних організацій, таких як ООН чи Рада Європи, ОБСЄ не має до цього часу свого установчого документа, свого статуту. Відповідно, саме держава, яка головує в ОБСЄ, вона фактично виконує роль політичного керівника цієї організації. Але головування відбувається лише протягом року, і тому, звичайно, якщо існує цей інститут трійки ОБСЄ, коли головуванню допомагає попереднє головування і наступне головування, то таке здійснення такого політичного керівництва цієї організації відбувається набагато ефективніше. Ви відзначили, що нібито пріоритети швейцарського головування не зовсім збігаються з пріоритетами українського головування. Насправді є цілий ряд пріоритетів, запропонованих швейцарським головуванням, які повністю відповідають пріоритетам українського головування, наприклад, саме сприяння врегулюванню тривалих конфліктів на просторі ОБСЄ. Або я зазначу ще один пріоритет нашого головування, про який я не згадав в своєму вступному слові, це виховання молоді на принципах толерантності та недискримінації. На підтримку цього пріоритету українське головування організувало дуже такий яскравий захід. У липні цього року в Криму, в Артеку, ми організували молодіжний саміт ОБСЄ, дитячо-молодіжний саміт ОБСЄ. Насправді, дуже часто про ОБСЄ багато говорять дипломати, а от ті, кого, власне, стосується безпосередньо, зачіпає діяльність ОБСЄ, вони не завжди володіють цією інформацією про неї. І от те, що українське головування намагалося зближити, ближче привести ОБСЄ до молодих поколінь з одного боку, з іншого боку молоді покоління ближче до ОБСЄ, я думаю, що це нам повною мірою вдалося. В дитячо-молодіжному саміті ОБСЄ в Артеку взяли участь понад 700 юнаків і дівчат з понад 60 держав світу, насамперед це з держав простору ОБСЄ. Швейцарське головування також зберігає цей пріоритет, щоб активніше поширювати інформацію про діяльність ОБСЄ серед молоді, зокрема, вони планують провести низку таких тематичних заходів за участі молоді, присвячених різним аспектам діяльності ОБСЄ. Українське головування як член трійки буде підтримувати в цьому. В більш широкому контексті українське головування вже заявило про свою готовність надавати всілякої підтримки наступному швейцарському головуванню в цій організації. Будь ласка, ще запитання.
Я на завершення також відзначу, що, звичайно, цей рік головування, він був дуже особливий і для української дипломатичної служби. Це такий дуже відчутний відбиток на діяльність української дипломатичної служби мало головування. Важливі наслідки головування мало для робочого графіку міністра закордонних справ України Леоніда Кожари, який виконував функції діючого голови ОБСЄ. За цей рік він вже здійснив понад 50 закордонних візитів, і переважна більшість з них була саме в держави учасниці ОБСЄ. В рамках цих візитів він також познайомився з роботою 9 польових місій ОБСЄ. За цей рік українське головування оприлюднило 98 заяв та повідомлень для ЗМІ з різних аспектів діяльності ОБСЄ. Власне, дійсно такий ні з чим не порівнянний досвід це для української дипломатичної служби був, і от всім нам сьогодні в Міністерстві закордонних справ приємно, що ми достойно впоралися з цим досить непростим випробуванням. Дякую вам за вашу. Якщо більше немає питань, дякую Віславу Вікторовичу. Я хочу сказати, що крім того, що цей рік він опікувався ОБСЄ, він є директором політичного департаменту Міністерства закордонних справ. Це фактично один з основних департаментів в МЗС. Тому, ну, якщо у вас немає більше питань, то ми йому подякуємо. Так, я тоді вашого дозволу не буду більше зупинятися на ОБСЄ, тому що я думаю, що краще, ніж Віслав Вікторович. Я все можу сказати. Можливо, кілька питань, таких з мого боку ініціативних. Ви знаєте, що 3-6 грудня президент України Віктор Янукович здійснив державний візит до Китайської Народної Республіки, в ході якого він провів переговори з головою КНР Сі Цзіньпіном, зустрічі з прем'єром Державної Ради КНР Лі Кеціаном, головою постійного комітету Всекитайських зборів народних представників Джан Дзяном і віце-прем'єром Держради, співголовою Українсько-Китайської міжурядової комісії зі співробітництва МА КАЄ. В рамках цього візиту президент України також виступив на українсько-китайському бізнес-форумі, оглянув експозицію масштабних спільних проєктів та взяв участь у церемонії започаткування українського радіомовлення на міжнародному радіо Китаю. Глава української держави також відвідав місто Сіань, де провів зустріч з губернатором провінції Шенсі та оглянув виробничі потужності сіанського авіабудівного підприємства корпорації «Аві». Серед основних результатів візиту можна виокремити такі. Главами держав підписано перший в історії двосторонніх відносин базовий політичний документ, договір про дружбу і співробітництво між Україною і КНР, а також спільну декларацію України і КНР про подальше поглиблення відносин стратегічного партнерства. Затверджено програму розвитку відносин стратегічного партнерства між Україною та КНР на 2014-2018 роки. Укладено низку міжурядових, міжвідомчих та комерційних документів. В контексті високої взаємної довіри між Україною і Китаєм, а також з метою активізації двосторонніх обмінів, зокрема в туристичній сфері, оголошено рішення України щодо спрощення візового режиму для окремих категорій громадян КНР та домовлено опрацювати конкретні механізми його практичної реалізації. Особливий акцент обома сторонами зроблено на пріоритетності посилення торговельно-економічної складової відносин, включаючи співпрацю у фінансово-інвестиційній, агропромисловій, інфраструктурній, науково-виробничій, енергетичній, авіабудівній, суднобудівній, космічній та інші сфери.
досягнуто згоди розширювати постачання української сільськогосподарської продукції до Китаю, в тому числі в рамках реалізації спільних проєктів. В цьому процесі вагому роль покликані відіграти підписані в ході візиту протоколи фітосанітарних та інспекційних вимог щодо експорту з України до КНР сої та ячменю. Наголошено на необхідності започаткування конкретних масштабних проєктів у банківському секторі, в тому числі щодо спільних операцій на ринку цінних паперів, повнішого використання можливостей валютного свопу у взаєморозрахунках, взаємного відкриття представництв і філій банківських установ. Досягнуто згоди щодо опрацювання профільними відомствами та авіакомпаніями сторін питання відновлення прямого авіасполучення між Україною та КНР. Крім того, ви знаєте, що 4 грудня у місті Москва перебувала українська делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром України Юрієм Бойко з метою проведення переговорів з російською стороною щодо підготовки до 6-го засідання Українсько-Російської міждержавної комісії, запланованої на цей рік. Під час візиту відбулася зустріч голови української делегації з головою уряду в Росії Дмитрієм Медведєвим за участі першого заступника голови уряду Російської Федерації Ігоря Шувалова, в ході якої відбувся обмін думками із широкого спектру питань подальшого розвитку українсько-російських відносин. За підсумками низки переговорів на експертному рівні відбулася зустріч Юрія Бойка із першим заступником голови уряду РФ Ігорем Шуваловим. Сторони обговорили найбільш актуальні питання подальшого розвитку двосторонніх торговельно-економічних відносин та спільні підходи у вирішенні існуючих проблемних питань українсько-російського співробітництва. Серед іншого, учасники зустрічі дійшли принципової згоди щодо усунення існуючих бар'єрів у двосторонній торгівлі, які негативним чином впливають на розвиток торговельних відносин між Україною та Росією. Особливо було наголошено на необхідності розроблення широкого плану дій щодо врегулювання торговельних обмежень, до якого необхідно включити заходи щодо усунення наявних бар'єрів і перешкод, які заважають реалізації угоди про вільну торгівлю СНД. Окрім цього, при обговоренні двосторонніх відносин в ракетно-космічній сфері учасники відзначили перспективність низки спільних проєктів. Також було продовжено діалог щодо створення передумов для реалізації проєкту спорудження мостового переходу через Керченську протоку. І, як ви знаєте, 6 грудня у Сочі відбулася зустріч президента України Віктора Януковича та президента Росії Володимира Путіна, під час якої сторони приділили увагу широкому спектру питань двостороннього співробітництва, зокрема, було обговорено розвиток співпраці у промисловості, високотехнологічних галузях та фінансово-кредитній сфері. Особливу увагу було приділено співробітництву України та Росії в енергетичному секторі. Крім того, під час зустрічі розглядалися питання, зокрема, у контексті підготовки до засідання Українсько-Російської міждержавної комісії, яка запланована до проведення ближчим часом. Жодних документів до підписання під час зустрічі не планувалося і, відповідно, не підписувалося. Крім того, як ви знаєте, 5 грудня у Брюсселі перебувала українська делегація. Власне, відбулася підготовча зустріч, присвячена обговоренню подальшого алгоритму дій та
принципі, в майбутньому двосторонніх технічних консультацій щодо окремих аспектів підготовки до імплементації угоди про асоціацію. З української сторони в зустрічі взяли участь заступник голови Національного банку України Микола Удовиченко, заступник міністра закордонних справ України, керівник апарату Андрій Олефіров, урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький. І вам відомо, що сьогодні в Україну з візитом прибула високий представник ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон. Передбачається проведення нею в Україні низки зустрічей, зокрема планується зустрічі з президентом України Віктором Януковичем. Основну увагу під час цього візиту планується приділити розвитку внутрішньополітичної ситуації в нашій державі, а також подальшим крокам у напрямку забезпечення підписання угоди про асоціацію. Також 13 грудня делегація України візьме участь у 60-му засіданні економічної ради СНД, яке відбудеться у Москві. Передбачається розглянути 28 питань порядку денного, серед яких особливу увагу буде приділено аспектам реалізації договору про зону вільної торгівлі від 18 жовтня 2011 року. Зокрема, порядок відкриття та використання цільового рахунку для розрахунків з членами експертної комісії з вирішення спорів сторін договору по ЗВТ, розробка проекту угоди про транзит трубопровідним транспортом держав-учасниць СНД. Крім цього, буде обговорено низку бюджетно-фінансових і організаційних питань діяльності органів СНД. Шановні колеги, як ви знаєте, 9 грудня завершилася реєстрація міжнародних спостерігачів на повторних виборах народних депутатів України у 5 одномандатних округах, які проводитимуться 15 грудня. За даними Центральної виборчої комісії, загалом зареєстровано 385 міжнародних спостерігачів, які представляють понад 10 країн, зокрема це США, Канада, Німеччина, Польща, Грузія, Великобританія, Японія, Данія, Швеція, Литва та близько 10 міжнародних організацій, в тому числі Бюро демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ, Міжпарламентська асамблея СНД, Парламентська асамблея Рада Європи, Світовий конгрес українців, Канаде, Європейська мережа організацій спостереження за виборами НЕМО, СІСЕМО та деякі інші. Україна зацікавлена у тому, щоб вибори відбулися вільно, прозоро, демократично та у повній відповідності до міжнародних виборчих стандартів. Міністерство закордонних справ України відкрито до співпраці та надаватиме міжнародним спостерігачам особисте сприяння. З цією метою в Міністерстві закордонних справ України відкрито спеціальну гарячу лінію для міжнародних спостерігачів, куди вони можуть цілодобово звертатися з будь-яких проблемних питань, які виникають у їхній роботі. Телефон гарячої лінії 238 16 57. Дев'ятого грудня міністр закордонних справ України Леонід Кожара взяв участь у жалобному заході з приводу смерті екс-президента Північно-Африканської Республіки Нельсона Мандели. Леонід Кожара відвідав посольство Південно-Африканської Республіки та здійснив запис у жалобній книзі у зв'язку з його смертю. Сьогодні в Південно-Африканській Республіці проходить церемонія прощання з колишнім президентом цієї країни. Урядову делегацію на цьому у зв'язку з цим очолює віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Хотів би нагадати вам, можливо, ще раз, це ми вже розповсюджували, але дуже важлива подія, те, що 5 грудня в рамках засідання 8-ї сесії міжурядового комітету конвенції ЮНЕСКО про охорону нематеріальної культурної спадщини за результатами розгляду українського елемента Петриківський
розпис, українське декоративно-орнаментальне малярство 19-21 століття, прийнято рішення включити петриківський розпис до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. Міністр закордонних справ України, діючий голова ОБСЄ Леонід Кожара, привітав включення петриківського розпису до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, наголосивши, що це перший зразок українського етнографічного мистецтва, який отримав таке високе міжнародне визнання. Цьому сприяла робота майстрів пензля місцевої громади Дніпропетровщини, де зародилося мистецтво розпису, а також підтримка з боку українських урядових структур та неурядових організацій, прихильників українського мистецтва у всьому світі. Я особливо радий, що 5 грудня під час урочистого заходу 20-го міністерського засідання ОБСЄ, яке проходить в Києві, делегати країн-учасниць організації мали нагоду взяти участь у презентації петриківського розпису та майстер-класа під керівництвом відомих майстринь цього самобутнього мистецтва, зазначив Леонід Кожар. Сьогодні, 10 грудня, у Королівстві Норвегія відбудеться урочисте вручення Нобелівської премії миру, присудженої цього року організації по забороні хімічної зброї. Участь у цьому заході візьме постійний представник України при організації заборони хімічної зброї, посол України в Нідерландах Олександр Горін, як головуючий у виконавчій раді організації. Хотів би наголосити, що саме під час головування України 27 вересня виконавча рада організації по забороні хімічної зброї прийняла історичне рішення про ліквідацію хімічної зброї в Сирії, яке не тільки відкрило можливість мирного врегулювання конфлікту в країні, але й сприяло зміцненню режиму повної заборони хімічної зброї як одного з видів зброї масового знищення. Українське головування у виконавчій раді організації по забороні хімічної зброї, що триватиме до квітня 2014 року, продовжуватиме докладати зусилля задля ліквідації сирійської хімічної зброї відповідно до схвалених рішень організації та Ради безпеки ООН, а також з метою універсалізації Конвенції про заборону хімічної зброї. Ще кілька питань консульського характеру. Як ви знаєте, у 5 грудня невідомими озброєними особами було здійснено напад на комплекс будівель Міністерства оборони Ємену в місті Сана, в тому числі шпиталь Міністерства оборони Ємену. Внаслідок цієї атаки, за попередніми даними, загинуло понад 50 осіб і більше 100 отримали поранення. За інформацією посольства України в Саудівській Аравії, серед поранених є громадянка України, яка працює старшою медсестрою в зазначеному шпиталі. Посольством України в Королівстві Саудівської Аравії було встановлено контакт з громадянкою України, яка постраждала. За її словами, вона внаслідок теракту вона отримала незначні рвані рани голови та шиї. Їй одразу ж була надана кваліфікована медична допомога у тому ж шпиталі, де вона працює медсестрою. На даний момент наша співвітчизниця перебуває вдома в місті Сана, де мешкає разом з чоловіком, громадянином Ємену та дітьми. Вона запевнила, що почуває себе добре та не потребує допомоги з боку посольства. І ще одна інформація, яка була кілька днів тому досить набула резонансу. Ви знаєте, що в місті Буффало, штат Нью-Йорк,
сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждав відомий український скрипаль Олег Криса. Генеральним консульством України було встановлено зв'язок з родичами, зокрема з його синами, які підтвердили те, що справді сталася така ДТП, а також загинула його дружина. Сам Олег Криса зараз перебуває в госпіталі, і стан його здоров'я є задовільним. Разом з тим хотів би зазначити, що за інформацією нашого генерального консульства Олег Криса прибув свого часу до Сполучених Штатів Америки як громадянин Російської Федерації і згодом набув громадянство Сполучених Штатів Америки. Наразі родина, за моєю інформацією, визначається щодо планів поховання пані Чекіна, дружини. Власне, це все, що я хотів вам сказати. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, сьогодні хлопці і молодики з проблемних підтримок, які зараз називають Кікушками, заблокували офіс представництва ЄС в Україні. Чи якась реакція ЄС, можливо, чи Міністерства закордонних справ, власне, чи були якісь звернення до правоохоронних органів якось відреагувати на це, чи вже прийти? Так, одразу ж після того, як цей пікет розпочався біля представництва Європейського Союзу, до нас було звернення з боку представництва. Міністерство закордонних справ одразу ж на це відреагувало. Ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ з метою вжиття заходів для забезпечення безпеки дипломатичного представництва, як цього вимагає Віденська конвенція. Тобто тепер будуть охороняти правоохоронці? Власне, правоохоронці, зокрема внутрішні війська, завжди охороняють дипломатичні представництва. Але в даному випадку ми звернулися з проханням вжити додаткових заходів з метою забезпечення безпеки. Але наскільки ми розуміємо з повідомлення Міністерства внутрішніх справ, що на сьогодні, на станом на цей момент немає блокування, тобто співробітники від представництва мають доступ до цього приміщення, там відбувається пікет, як нам сказали в Міністерстві внутрішніх справ. Але тим не менш, ми все ж таки звернулися до Міністерства внутрішніх справ з тим, щоб безпека від представництва була безумовно забезпечена. Кривик, Українські національні новини. Сьогодні, як відомо, має відбутися суд над українськими моряками в Індії. Хотів спочити ваш коментар. Так, ми очікуємо інформацію нашого посольства. Поки що ще інформації ми не мали про те, які результати цього судового засідання. Як тільки ми будемо мати, ми, звичайно, що одразу повідомимо вас і у нас інформацію. Крім Кейтлін Ештон, в Україну також прибула Вікторія Нуланд. Розкажіть про зустріч з нею. Так, справді, сьогодні ще в Україні перебуває заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Ми поінформовані з боку посольства Сполучених Штатів про цей візит. І питання щодо наповнення її програми зараз відпрацьовується спільно з посольством Сполучених Штатів. Ми готові надавати все сприяння, будь-яке сприяння. Не було узгодженої програми. Ні, у нас немає узгодженої програми, оскільки програму фактично формує посольство Сполучених Штатів Америки, яке власне її домовляється про ті зустрічі, які нею проводяться. В разі, якщо до нас будуть питання щодо організації тих чи інших зустрічей, звичайно, що ми будемо їх опрацьовувати і надавати своєї.
також ваш коментар з приводу того, що всі затримані на Arctic Sunrise можуть відкласти під амністію. Ну, давайте дочекаємося рішення. Наш громадянин зараз перебуває на свободі. Як ви знаєте, він був, Руслан Рятушев був випущений під заставу. Ми повітали це рішення, але звичайно, що кінцевим рішенням, яке задовольнить українську сторону, це буде повне виправдання нашого громадянина.